Прокинувшись якось рано, вранці вийшовши на подвір'я, він відчув, як в голові у нього закружляли рими. Вони відразу перетворювалися у віршики. На це юного поета надихнув спів півника, який пробуджував від сну усю місцину. Юний талант – це Дмитрик Литвинюк. Йому лише 11 років, а він вже може пишатися тим, що у його доробку є повноцінна поетична збірка. Днями у бібліотеці імені Бойченка відбулася презентація видання. Тож про цю знакову для хлопчини подію та про нього самого детальніше з наступного матеріалу. Я почав писати вірші у 6 років. Сталося це на літніх канікулах, коли Дмитрик відпочивав у бабусі за містом. Дмитро хлопчина активний, кожна година у нього розписана. Знаходить час для всього – занять спортом, гри у шахи, малювання, відвідує літературну студію, а також займається на комп'ютері. Для ровесників він є прикладом для наслідування, адже маючи за плечима трохи більше, ніж десяток років, він уже автор збірки віршів під назвою «Півник». Успіхи у навчанні відмінні. Кожен навчальний рік закінчує із похвальним листом. Під час презентації редактор видання, а також відома у місті поетеса, член Національної спілки письменників України Антоніна Корінь зізналася, якби не закохалася у Дмитрика, за роботу не взялася б. Та маленький поет не може не подобатися. Його наполегливості та ентузіазму може позаздрити не один дорослий. Відкриваючи збірку Дмитрика, перед нами відкривається чарівний світ природи, яка нас оточує. Ілюстрації книги – також справа рук поета. Щирість та безпосередність малюнків та віршиків не може залишити байдужим. Класний керівник, який навчав юного поета, з гордістю розповідала про винуватця свята. Жінка зізналася, радіє від того, що 4 роки початкової школи саме вона навчала Дмитрика. Ми бажаємо Дмитру подальших успіхів у творчих починаннях, і нехай книжкова кіровоградська скарбниця поповнюється книгами талановитого майстра слова. В свою чергу, на завершення презентації Дмитро Литвинюк отримав музичний подарунок від учнів та студентів кіровоградських навчальних закладів.